це необхідно. Ну, по-перше, ми будуємо громадянське суспільство. По-друге, ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, де хоч чітко не виділені які, що стосуються пестицидів і агрохімікатів, але Україна взяла на себе зобов'язання дотримуватись міжнародних договорів, конвенцій, тобто угода передбачає не тільки імплементацію директив, але й міжнародних договорів. Для чого потрібно таке спілкування? Тому що ви сидите на землі, да, як ми говоримо. Ми сидимо в Києві, на міністерство основна функція – це формування політики. Міністерство ліквідували територіальні органи, і в нас зараз дуже слабка комунікація з територією. І, власне, такі семінари допомагають нам зрозуміти, які нормативно-правові акти розробляє міністерство, як ви бачите їх практичне застосування до того, як ці акти будуть прийняті. Звичайно, ми зараз працюємо над порядком обліку непридатних пестицидів і агрохімікатів, взагалі пестицидів і агрохімікатів. Чому? Оскільки проблема все починається з обліку. Да? Якщо тут присутні директора департаментів чи управлінь областей, вони розуміють, яка це є проблема. Оскільки жодна область не знає, скільки в них є реально знаходиться непридатних пестицидів і агрохімікатів ще з радянських часів. Це є основна проблема. Для чого це потрібна інвентаризація? Вона, по-перше, потрібна буде як і для міністерства, ну, якби, держави центральної, так і на обласному рівні, а також вона потрібна, можливо, і інвесторам, оскільки деякі інвестори будуть зацікавлені в будівництві якихось потужностей з переробки, знешкодження або утилізації непридатних пестицидів, але щоб завести якісь інвестиції, вони мають розуміти об'єм. Всі розуміють, бізнес формується з об'єму, да, чи потрібно йому якої потужності будувати той чи інший завод. Тобто такий форум нам дає можливість обмінятися думками. Що ще скажу, міністерство зараз на стадії внесення в Кабмін порядку щодо екологічного страхування, зберігання і застосування пестицидів і агрохімікатів. Для чого цей проєкт розробляється? Як ви знаєте, ще в законі про страхування 10 років назад було прийнято таку норму, що має бути обов'язкове страхування, застосування і використання пестицидів і агрохімікатів. Але до цього часу не було розроблений такий порядок. Міністерство вже його розробило, отримало висновок Мін'юсту і зараз готується внести його до Кабінету міністрів. Чому це необхідно? Тому що люди або суб'єкти господарювання, які будуть займатися пестицидами і агрохімікатами, вони зобов'язані будуть застрахувати свою відповідальність. Це покращить якби, і ситуацію з непридатними пестицидами, оскільки суб'єкт щодо неправильного застосування пестицидів або коли вони вийдуть вже з обігу, всі ризики буде покривати страхова компанія. Це є європейський досвід, щоб так само зняти тиск суб'єктів господарювання від контролюючих органів. Суб'єкт заключив договір страхової компанії, всі ризики вже буде нести як і суб'єкт, так і страхова компанія, як і перед населенням, так і перед державою.